Учасники автопробігу вранці збираються на Майдані Свободи. У колони шикуються зо 20 автівок. До машин харків'яни прикріпили прапори з написами «Коксохім вбиває нас» та національні стяги. Кажуть, головна мета – привернути увагу інших містян та представників влади до забруднення повітря. Додають, що через викиди коксового заводу скаржаться на проблеми зі здоров'ям, зокрема, кашель, затруднене дихання та головний біль. Ну, я думаю, чим більше буде в нас активних громадян, тим краще. Ну, взагалі, я думаю, що треба розповідати про такі проблеми всім своїм знайомим. І я думаю, що поки не піднімемо голову народ, то нічого не буде. Організатори акції говорять, що планувалося учасників більше, але не всі приїхали через похолодання. Маршрут руху колони пролягає через центр міста і спальні райони. Від Майдану Свободи, через Майдан Конституції, проспекти Гагаріна, Героїв Сталінграду та Московський і потім назад. Сьогодні один з людей, який приймає активну участь, запросив нас до району, в якому він мешкає, до нових домів. І це знаково, тому що саме за цю добу перевищення в місту твердих частиць було перебільшено в 30-45 разів саме на нових домах. Тому ми зрозуміли, це знак такий, що ми зробили правильний вибір. Підтверджуємо маршрут своєму руху. Такі екологічні акції організатори планують проводити щосуботи. Наголошують, це будуть не тільки автопробіги, а й інший формат. Державна екологічна інспекція у Харківській області просила в суді оштрафувати коксовий завод «Новомет», оскільки у підприємства немає дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Суд вирішив, що підприємство має тимчасово зупинити діяльність до отримання такого дозволу. Однак представники підприємства пішли в апеляцію, аби оскаржити це рішення. Говорять, що працюють у межах закону. Лариса Говина, агентство телевидения новости.